Ті, хто втомився від бездіяльності, беззаконня та свавілля влади, підтримали сьогодні у Дніпрі новий громадянський рух «Патріоти за життя». Його співзасновник Ілля Кива. На презентації він наголосив, рух об'єднає усіх, хто прагне до відновлення миру, закону, порядку в країні та мріє про зміцнення держави. Сьогодні наше движення має об'єднити і сплотити всю країну, не розділяє по язиковому принципу, не разделяя по религиозному принципу, а объединяя всех в единую крепкую силу, цель которой – достижение мира, благополучия нашего государства для нашего украинского народа. Народний депутат наголошує, Дніпро вже давно своєрідний форпост країни, який дає їй сильних, мужніх та цілеспрямованих людей. Саме тому про створення нового громадянського руху він вирішив оголосити у нашому місті особисто. Ми повинні зупинити вакханалію, безпреділ і хаос, який сьогодні пожирає і уничтожує наше государство. Тому ми патріоти за життя. Поэтому каждый, кто исповедует систему порядка, дисциплины, у кого в основе морали лежит конституция, честь, совесть, вони сьогодні стоять рядом. Громадянський рух «Патріоти за життя» вже презентували у кількох містах України. Більше про нове об'єднання та мету його створення сьогодні дізналися і дніпряни. Серед тих, хто прийшов на зустрічі, представники громадського формування «Безпечне життя». Плани дійсно дуже серйозні, дуже важливі для будь-якого громадянина нашої країни. Тому що проблеми ці стосуються всіх і кожного. Хто очолить Дніпропетровську обласну організацію громадянського руху «Патріоти за життя», Ілля Кива пообіцяв розповісти вже незабаром. Оксана Корнєва, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».